Доброго вечора, скоро прийде весна, тому треба саджати горох. Тому ми зараз робимо лунки, посадимо туди горох, присипемо та будемо чекати. Коли він виросте, у нас вже, можливо, будуть маленькі каченята, та якщо його буде багато, ми будемо з ними ділитися, а якщо буде мало, то не будемо ми з ними ділитися. Так, саджаємо поряд, не дуже рідко, бо він коли зійде, щоб чіплявся друг до друга і не падав. Отак от. Так от, рясненько. До нас прийшла помічниця. Ось так от. Ну, добре, Днюля прийшла до нас. Маркотиці. Ось такий ось сонячний промінь. У нас в цьому році поліву нема, поливу, бо останнє море випалилось. Тому садимо пораніше, щоб хоч трохи влаги було у землі. Може щось і виросте. Будемо сподіватися. Смачний горох буде. Будемо сподіватися, що він виросте, і ми будемо його чавкати. А ще з булею посадила. Це вже все, бомбяу буде. Ось така. Кайфує. Зараз горох замочувати не треба, тому що земля і без того волога, і для гороху достатньо. А вже влітку треба замочувати. Ми влітку також будемо саджати. Ну, по весні ми посадимо там, в квітні, мабуть, а може в березні. Горох, бачите, як виглядає, який треба саджати? Він жовтесенький такий, малесенький. У нас горох, сорт називається Альфа. Ми його садимо вже не перший рік, і він смачний, солодкий. Ми назимо його морозом в морозильці. І потім зимою їмо суп. Оці качки-шипуни, вони такі.